Слава Ісусу Христу! Вітаю зі святом! Шановний владика, ми щиро раді вас вітати на нашій історичній українській козацькій лібереті. Прогінь українства і нашої церкви вітаю вас. Бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за те Боже слово, яке ви несете. Прийміть цей наш вдячний стінчик. Oh,
Дякуємо Богу,
сьогодні в наше перше Христове свято, наша Божественна літургія, вона була архієрейська, не проста. І ми знаємо архієрей, він символізує Ісуса Христа. І ви сьогодні на Мовтий Христос принесли те преображення Господнє, світло, яке ми можемо черпати, бувши і помолившись у тій Божественній літургії. Від знаку Православної Церкви України в будівничому храму цього Олександру Григоровичу Морозу, що він збудував цей храм і передав цей храм громаді Православної Церкви України. Це було нелегке рішення з його боку, складне це, був тиск там і так далі. Але ви знаєте, ми відкриті взагалі, тобто ми ж не хочемо когось там пригнічувати чи когось притісняти в нашій державі. Але ми хочемо, щоб в нашій державі розвивалася українська церква поряд з усіма іншими церквами. Кожна людина має свободу вибору. І не можна людей силою спонукати вірити чи не вірити, ходити чи не ходити в якусь конфесію. Але в Україні з'явилася помісна церква, автокефальна, тобто незалежна церква. І вона є дійсно українською церквою, це Православна Церква України. А інша церква, вона мала носити назву, яка відповідає її суті, тобто Російська Православна Церква в Україні. Але ця церква міняти назву не хоче, от дуже чиниться опір цьому, бо багато людей думають, що це є Українська Церква. Насправді Українська Церква – це Православна Церква України. І ви знаєте, що ця церква – це церква, якій належить майбутнє. Вона в Україні буде далі розвиватися. І я вірю, що ми об'єднаємося з тими громадами, які сьогодні ще себе ідентифікують як частина Російської Церкви в Україні. І ми зростемо ще більше і будемо розвивати, не тільки дбати про духовність, а ще дбати про те, щоб наша держава теж мінялася. Тому я хочу сьогодні в знак подяки Олександру Григоровичу Морозу вручити йому відзнаку Православної Церкви України за заслуги перед помісною Українською Православною Церквою та побожним народом. Ця грамота і відзнака підписана предстоятелем нашої церкви, митрополитом Київським всієї України Епіфанієм. Валерій Миколаївич, ми вам передасте користуючи. Хай Бог дає здоров'я, сили. І я хочу наші скромні відзнаки нашої єпархії вручити теж деяким активним вашим вірянам, помічникам. Я думаю, що це тільки початок. Я хотів би, щоб всі мали такі відзнаки. Ми починаємо цей шлях. Отже, грамота за вагомий особистий внесок у справу відродження духовності та утвердження українського православ'я на Полтавщині нагороджується Краснопір Валерій Миколаївич. Валерій Миколаївич, це вам скромна відзнака від нас і подяка. Такою ж грамотою відзначається Войтюк Алла Борисівна. Алла Борисівна, дякуємо вам. Трифілов Анатолій Миколаївич. Анатолій Миколаївич, дякуємо вам і хай Бог допомагає. Терещенко Ольга Миколаївна. Дякуємо вам. І Ткаченко Валерій Григорович, наш голова громади. Він десь займається організаційними питаннями. Хочу подарувати від себе храму ікону преподобного Паїсія Величковського. Це видатний святий, який
який народився в Полтаві, який заснував монастир на Афоні, який взагалі вважається відроджувачем чернецтва на теренах України, Росії, Румунії і Греції. Тому ж хай він буде тут у вас і допомагає вам своїми молитвами. Преподобний Паїсій Мелочко. Стояти, приймайте і заносити через царські ворота, попадайте на... Важливо не так наші справи, бо вони все рівно, що б ми не робили, ми робимо добру справу, зразу гордість, десь щось тоді до злого тягнемося і так далі, і так далі. Тому наші справи, ми не заслужимо Царства Божого справами, але Бог цінує наші наміри, бажання жити за Його заборонами, тягнутися до Нього, йти за Ним, жити так, як Він вказує нам. І це дуже цінно.
Сьогодні велике свято, одне із найбільших 12 свят Православної Церкви – преображення Господа нашого Ісуса Христа. Христос, Син Божий, преобразився, просіяв світлом на горі Фавор. Його одяг, його обличчя, вся його постать просіяла особливим, божественним, несотвореним світлом, яке виходить від сутності Божої. Це світло, цю енергію Бога ми називаємо благодать. Вона освячує людину, вона преображає людину, вона робить людину іншою, Божою, святою. Тому я вітаю усіх полтавців, усіх мешканців цієї територіальної громади з нашим великим святом. Хай Бог усіх нас наповнює несотвореним своїм божественним світлом. Нехай наші серця будуть радісними, щоб ми любили один одного, щоб ми виконували заповіді Божі, щоб ми ставали іншими, кращими, Божими. І тоді все навколо нас зміниться на краще. Зі святом, і хай Бог всім нам допомагає.